З початку до кінця всі оборудки Росукренерго були тіньовими, корумпованими, незаконними. І сьогодні вся державна машина, яка підпорядковується Януковичу, стала на захист як компанії Росукренерго, так і її нечесних прибутків, а не держава Україна, захищена сьогодні президентом. От проблематика цього питання. В той час, коли я працювала прем'єр-міністром, пан Хорошковський, який також є партнером пана Фірташа і сьогодні очолює Службу безпеки України і одночасно є членом Вищої ради юстиції, ще під час моєї роботи на посаді прем'єр-міністра намагався, виконуючи доручення Фірташа, порушити кримінальні справи проти працівників митниці, які розмитнили ці 11 мільярдів кубічних метрів газу, та порушити кримінальні справи, він намагався ще під час моєї роботи прем'єр-міністром, проти керівництва НАК «Нафтогазу». Саме тоді державна влада зверталася до судів, і є рішення суду, яке чітко говорить, що дії митників, які прямо підлеглі пану Макаренка, який сьогодні затриманий, були чесними і не порушували закон. У мене в руках рішення суду, і я хочу зацитувати його частину. В матеріалах кримінальної справи, яка була надана суду для розгляду скарги, відсутні будь-які свідчення, які б вказували на Шипітька як на особу, причетну до незаконного заволодіння чужим майном на суму 7,5 мільярдів гривень, відсутні і інші дані, які б давали слідчому підстави підозрювати Шипітька у вчиненні злочину. Шипітька – це прямий підлеглий керівника митниці пана Макаренка. Це значить, що ця справа вже досліджувалася в суді, і суд встановив, що ніякого порушення законів в діях митниці не було. Тоді питання, за що сьогодні заарештований екс-керівник митниці пан Анатолій Макаренко, якщо вже суд встановив, що в діях митників не було ніякого порушення закону. Я думаю, що це якраз і є сьогоднішнє свідчення проти влади, що вона працює не на Україну, а працює на тіньові кримінальні структури, якими є Росукренерго. Я знаю, чому сьогодні порушена кримінальна справа проти пана Діденка, який очолював НАК «Нафтогаз». Порушена кримінальна справа і затримана екс-керівника митниці Анатолія Макаренка. Я думаю, що все це робиться для того, щоб, по суті, прикрити той злочин, який сьогодні скоює Росукренерго при підтримці президента країни Януковича. Я хочу зараз зробити також заяву, що я, як прем'єр-міністр в той час, давала прямі доручення керівникам НАК «Нафтогаз», Діденка, Дубіні. Я давала прямі доручення керівнику митниці Макаренка, його заступникам, керівнику енергетичної митниці, як прем'єр-міністр, відстоюючи, захищаючи права України. Я давала прямі команди на розмитнення цього газу, на підписання угод по його купівлі по безпрецедентно низькій ціні 154 долара за 1000 кубічних метрів. Вважаю, що все це було зроблено на користь України, для України, в інтересах народу України. І ще раз підкреслюю, що це дало можливість забезпечити Україну державним резервом природного газу, це дало можливість забезпечити газом населення і промислові підприємства в кризу по ціні, яка для населення була незмінною, для промислових підприємств найнижчою серед європейських країн. І те, що сьогодні у держави забирають цей газ або гроші за цей газ, говорить про те, що почався масштабний процес нечесного розподілу державних грошей, державного майна, державних ресурсів. І все це робиться під прикриттям президента держави і силових структур, які знаходяться в системі спільних інтересів з власниками і засновниками Росукренерго. Тепер питання, чому порушують справи проти митників і проти працівників НАК «Нафтогазу»?
коли вони мусять звертатися прямо до екс-прем'єр-міністра країни, до мене, де я дам всі роз'яснення, всі пояснення, де я обов'язково відвідаю всі силові структури і поясню, що потрібно силовим структурам порушувати кримінальні справи проти злочинців, якими є Росукренерго, засновники і власники Росукренерго, і якими є сьогодні високопосадовці, які їх прикривають, а не проти тих людей, які захищали Україну, які здобули для України дешевий газ і які забезпечили вихід України і країн Європейського Союзу з газової кризи, яка була в січні 2009 року і яка якраз була започаткована саме тому, що Росукренерго не розрахувався за газ, який поставлений Україні. Питання логічне, що робити в цій ситуації? В першу чергу, ми будемо захищати залученням правозахисних компаній, залученням потужних адвокатських компаній, будемо захищати і пана Макаренка, і всіх інших посадовців, які виконували мої прямі доручення на користь і законно, на користь України і абсолютно законно. Я хотіла би також повідомити вам, що суди, якщо вони будуть працювати правосудно і чесно, не мають жодної підстави розглядати ці справи, продовжувати затримання і приймати рішення про арешт Макаренка, не мають жодних підстав виносити будь-які вироки. Якщо суди остаточно стали маріонетками кримінальних режимів, які прийшли сьогодні в Україну, тоді, безумовно, суди будуть приймати незаконні, заздалегідь неправосудні рішення. Саме тому вже сьогодні ми прийняли рішення, що я як екс-прем'єр України і як лідер політичної партії опозиційної звернуся до всіх лідерів європейських країн, які і були тоді, по суті, заручниками газової кризи, яка виникла на початку 2009 року. Я звернуся для того, щоб кожному лідеру європейської держави розповісти, які події сьогодні відбуваються в Україні, і що чесних керівників, чесних офіцерів сьогодні затримують, арештовують тільки тому, що вони чесно служили своїй державі. Ми кожному лідеру європейської держави розкажемо всі деталі цієї справи, додамо всі угоди купівлі-продажу, додамо всі обставини. І думаю, що світова спільнота, а в тому числі і Парламентська асамблея Ради Європи, обов'язково зверне увагу на ці обставини, тому що вони передують наступному етапу газової кризи, яка буде викликана тим, що гроші, які планує забрати Янукович, Фірташ, Бойко, Льовочкін у держави, вони так чи інакше призведуть до банкрутства НАК «Нафтогазу», вони призведуть до руйнації газового балансу держави, вони призведуть до порушення системи розрахунків з Російською Федерацією, по суті справи, зруйнують весь сектор видобутку, транспортування і постачання природного газу в Україні, що так чи інакше вплине на стабільність України в виконанні зобов'язань перед країнами Європейського Союзу. Я думаю, що Парламентська асамблея Ради Європи і моніторинговий комітет отримають детальний аналіз того, що відбувається. Ми звернемося до світової спільноти з повідомленням, що в Україні почалися репресії криміналітету проти чесних державних службовців і офіцерів. Ми будемо боротися як за державні інтереси, захищаючи сьогодні і НАК «Нафтогаз», і Україну від таких глобальних втрат, втрат в мільярди доларів США, і будемо захищати всіх державних службовців, які виконували прямі мої доручення на користь захисту державних інтересів, ми будемо їх захищати, відстоювати їх права в судах, ми будемо боротися за чесне ім'я цих людей і за надійне майбутнє нашої держави. Я вважаю, що наша справа абсолютно чесна, справедлива, і рано чи пізно народ України і всі судові інстанції розберуться в цьому.